В минулому році благодійна Україна зібрала 1132 заявки, це було 24 номінації. В цьому році це буде 25 номінацій. За рахунок того, що у нас є тепер ще одна номінація, це менеджмент в благодійності, так вона називається. Полтавщина в тому році була на п'ятому місці по кількості заявок, це було 57 заявок, а якщо для порівняння з 18 роком, то в 18 році їх було 34. Тобто так ми набираємо обертів в цьому напрямку. Через пандемію, звичайно, в тому році не відбулося урочистостей, хоча вони були заплановані. В міському будинку культури це повинен був бути такий гучний великий захід з вільним доступом всіх громадян. І в цьому році він буде такий же, ми сподіваємося, що нічого нам не завадить його зробити. Трьом переможцям у трьох номінаціях, яких визначила експертна рада, в Києві були вручені нагороди особисто, а всім іншим було розіслано на пошту.